2 квітня відзначають свій день ангела чарівні Світлани. Тож, дорогі Світлани, я вітаю вас із вашим Днем Ангела. Щиро бажаю вам сяяти від щастя і яскравим промінцем любові світити для своїх близьких. Нехай у вашому житті будуть тільки світлі думки, світлі бажання, світлі надії, світлі почуття і очікування. Бажаю лише світлої смуги у вашому житті, чистої і щирої любові, красивих і щасливих історій. Бажаю вам завжди бути королевою і наповнюйте цей світ своєю красою. І завжди досягайте своєї мети. Міцного, приміцного вам здоров'я і здійснення всіх найзаповітніших мрій. Нехай ваш ангел завжди буде поряд з вами та вас оберігає. Світлано, мила, добра, ніжна, прийми мої вітання. Бажаю, щоб була успішна в кар'єрі і в коханні. Щоб радість у очах світилась, щоб молодість не згасла. Все, що задумано, здійснилось. Життя було, як казка. Ця пісня для вас. Скучив за тобою, моя мила, ти для мене грів весною, ти для мене мої крила. Ніч пройде, настане день, я співатиму пісень тобі, бо ти найкраща на землі, як в морі кораблі, зійшлися, щоб не розійтись. Тільки ти найкраща серед всіх, і точно я не з тих, хто зможе зрадити колись тобі. Затягнулись дні роками, коли поруч не з тобою, лише відстань поміж нами, в серці ти завжди зі мною.